o nouă provocare pentru Ucraina. Cum luptele grele se dau aproape de graniță, președintele Ucrainei încearcă să ajute altfel. Volodymyr Zelensky a fost prezent la o ceremonie la care au fost prezentați cei trei noi ambasadori de la Kiev. Statele Unite ale Americii, Moldova și India au noi reprezentanți pentru misiuni diplomatice. Zelensky le-a transmis un mesaj în evenimentul de la Catedrala Sfânta Sofia. Ucraina сьогодні це щит Європи. Але до кожного щита потрібні мечі. Я сподіваюся, що і це чудово розуміє весь світ. Нам потрібна зброя, щоб захистити і себе, і вас, і ваші держави. Добро має бути з кулаками, а краще з хаймерсами. Nu a fost singura apariția lui Zelensky de joi. El a vorbit la Forumul Internațional de Securitate despre situația războiului și spune că țările europene afectate de criza economică și de alimente vor avea de-a face cu proteste curând. Багатьом урядам доведеться пояснювати протестуючим на вулицях різних європейських міст, чому наш континент опинився в заручниках однієї держави. Ця держава Росія і однієї людини в Москві, яка віддала наказ щодо морської блокади України. Постачання зброї потрібно нарощувати, бо саме на полі бою в Україні вирішується, чи збережеться свобода в Європі для усіх народів без виключення. І саме зараз на полі бою в Україні ситуація, яка може забезпечити перелом протистояння, саме зараз. Саме в ці дні, коли Росія програє у війні проти України, свобода європейців переможе на десятиліття вперед.